вітер скуйовдить довге волосся, лиця не розгледіти. Простецька сорочка за тендітними плечима – такий же рюкзак. Стрічні не подумають – це американська мільйонерка. Але є й інша пані. Ця випливе з позашляховика. Ранкове сонце підсвітить велетенські перли в вухах. Але навряд чи вона мільйонерка. Ще недавно ці двоє були соратницями. Та сьогодні лише обмін колючим поглядом і ледь помітний кивок. Пані у перлах впевнено продефілює у залу під куполом. Це нардеп Ольга Богомолець. Білявка з Америки на 50 метрів далі, до сірої будівлі під каштанами Маріїнського парку. Вже тут, з американським акцентом, вона підірве мозок і тим, хто лікує, і тим, хто лікується. Це та сама ВО міністра охорони здоров'я Супрун. Щоб ми ніколи навіть не стали пацієнтами. Дозволить українцям мочити манту. Манту не варто терти чи дгапати, а ось мочити можна на здоров'я. Накладе анафему на зеленку. Наука винайшла більш гучні антисептичні засоби, тому на заходи починають поступово відмовлятися. А щорічну флюорографію охрестить дурною тратою грошей. Такі заяви не оминуть депутатське серце. Это она говорит в стране, которая входит в пятерку по заболеваемости туберкульоза в мире. Ні-ні, ви не праві, дивіться на мене, я це все правильно роблю. І ніби спеціально дражнить людей, американська пані обіцяє прибрати зі швидкої усіх лікарів. Педіатри через таку заяву беруться за бойкот, роблять, як вміють. І тоді терпець колишньої соратниці урветься. У її руках, вона переконана, папірці, що мають врятувати українську медицину. Проект постанови про відставку з ухвалою американки. Я на своєму шляху, я буду добиватися правди і боротися за життя кожного українця. І війна, в якій ніяких стоп-слів не передбачено, розпочнеться. Руйнівниця міфів Уляна Супрун за сумісництвом найскандальніша ВО міністра охорони здоров'я. Всі не впевнені, трохи бояться. Її медичні ноу-хау обурюють і зіркових лікарів. Ваша халатність в отношении закупок 16-го года стоїла жизни десятків тисяч українців. І фельдшерів у занедбаних селах. Політики всіх мастей не оминають словом цю Супрун. Госпожа Супрун, в Україні! Всі будуть вас знати, як доктор смерть. Навіть губернатори добрим матюком згадують про неї. Це що за їбаня? Але, схоже, це все були квіточки у порівнянні з діагнозом від голови парламентського комітету з охорони здоров'я Ольги Богомолець. У нас за минулий рік вимерло 200 тисяч українців. Вимерло! Наче перекис водню, депутати шкварчать. Начебто Супрун прибула у Київ з таємною місією – звільнити ці землі від українців. Послушайте, это не фільм ужасов. Нас убивають на глазах і ще здіваються над нами. Мене називають доктор смерть. Доктор смерть, міністр скорочення населення, міністр похоронних послуг. Навіть легітимний не одержував такі колоритні прізвиська. І заступники не пасуть задніх. Наче у підтримку колоритного іміджу своєї шефині Олександр Линчевський шокує всіх. Вони всі помруть без варіантів. Одна американська вумен змогла зробити нереальне – об'єднати навколо себе опоблоківців та їхніх затятих ворогів – активістів Євромайдану. Медична реформа Уляни Супрун – це знищення української нації. Тяжело з'їбати роботи. І все заради одного – усунути Супрун від здоров'я українців. Зрада? Ні. Є багато проблем, і ми мусимо їх вирішити. Та міністру по міністерських цимбалах. Кулуарами Верховної Ради ширяться чутки про її вражаючу недоторканність. Всі ж бояться Супрун. Та чи така страшна міністерка, як її малюють? Можливо, це та сама чергова зрада? І комусь усі ці процеси вигідні. Вперше! Битва лікарів в прямому ефірі. Чи потрібна Супрун країні? Що нового пропонує кожному українцю і які схеми не помічає, а які заварила сама? Як її зам відкликався про лікування онкохворих? Де народилася, як жила та що залишила найздоровіша блондинка країни? Якого чоловіка собі обрала? А також Тетяні Бахтєєві радимо випити заспокійливе. Розкажемо про бізнес в медицині. Схеми будуть озвучені нашими експертами.
І, звичайно, розкажемо, як медична реформа допоможе у майбутніх виборах президентам, а лікарі стануть агітаторами. Не прогавте! Друзі, колеги, це рак. Вони всі помруть. Вони всі помруть без варіантів. Ці зухвалі слова, ніби ампутація без наркозу. Українці кричать, як ошаленілі. Он лишив нас права життя. Голос належить заступнику міністра охорони здоров'я, хірургу Олександру Лінчевському. Вони всі помруть. Ніби він вважає, що лікувати рак – марна трата грошей. Ефективність цієї програми є 0%. Через два дні у мережу потрапляє повна версія стенограми засідання Рахункової палати. Виявиться, слова заступника трохи перекрутили. Ось так притко Лінчевський, навпаки, захищав онкохворих. Щодо нерезультативності та неекономності використання коштів. Мовляв, коштовна операція не приводить до одужання, але МОЗ все одно виділяє гроші на лікування за кордоном. Ми даємо шанс людині пожити ще трошки, пожити довше. Наче тема вичерпана, та осад лишився, бо Супрун і її молода команда частіше за поп-діву Мадонну попадають в епіцентр скандалу. Минулого літа одразу кілька людей стали жертвою ботулізму. Але рятувати хворих нічим. Сироватка від токсину навіть не зареєстрована. У міністра – no comments. Яка ситуація з сироваткою? Це проблема актуальна. Ви можете пояснити? Вибачте, ми ще завершуємо. На початку року міцна бранка від москаля. Це що за так лаконічно голова Закарпатської ОДА відповідає на звинувачення Супрун у контрабанді вакцини від кору. Вимагали від нього вибачення, він не вибачився. Але щоб не казали губернатори, такого міністра Україна ще не бачила. Замість Порше – зручні чоботи, замість звичних сумок Шанель, Селін – бюджетний рюкзачок. Але гроші на золотий батон знайдуться. На банківських рахунках Уляни Супрун понад 3,5 мільйони доларів. Я зразу відповідь надам по Уляні Супрун. Вона могла собі дозволити жити в будь-якій країні світу, її достатньо ресурсів. Та чому ж тоді єдиний закордонний реформатор, що залишився в Україні, нікуди не подівся, як її колеги? Я приходжу на роботу десь 7:38 година. І це при тому, що запропоновані реформи мають купу критиків. А серед депутатів, мабуть, добра половина хотіла б її здихатися. Система, не можемо її врятувати так, як вона є. Ми мусимо її змінити. Коротко нагадаємо, що ж приготувала скандальна міністерка для українців. У швидких каретах не буде лікарів, замість них парамедик, який не зможе ставити діагноз і лікувати, лише безпечний трансфер до лікарні. Стрибає тиск і температура під 40? Не дзвоніть у 103, йдіть до сімейного лікаря. Його тепер обирає сам пацієнт, незалежно від реєстрації у паспорті. І що більше у доктора пацієнтів, то вища його зарплата. Українці в цьому році отримують карту персонального врача. І тут кожен персональний врач отримує зарплату більше 20 тисяч гривень. В реформі переконують, гроші ходитимуть не за лікарнями, а за пацієнтами. Хоч заклад і семиповерховий, а фінансування по кількості хворих. Усі бюджетні мільярди на медицину збере у своїх руках одна установа – Національна служба здоров'я. А ось чи будуть українців лікувати безкоштовно – головна інтрига медичної реформи, яку вже розкрили українські сенсації. І розкажемо про це незабаром. Багато роботи. Її робоче місце в будівлі під Кленами давно охрестили проклятим. Цілий 21 міністр чаклував звідси над здоров'ям українців. Одиниці втрималися на посаді більше року. Та Уляна Супрун – унікальна бактерія в цьому організмі. Попри імідж доктора смерті, потужні вірусні інформаційні атаки, у міністерському кріслі вона вже 2 роки. І приставка «ВО» свідчить не про витримку, а про те, що відповідальності за свої реформи вона не несе. Сьогодні вона безвідповідальна, для неї це надзвичайно вигідно. Ольга Богомолець – лікар у 5-му поколінні. Засновниця Інституту дерматології у Києві подейкує, що вона і сама б не проти стати міністром замість Уляни. Реально відповідальної людини, яку в майбутньому можна буде притягнути до відповідальності за ті злочини, які відбуваються, її немає. Як тут мовчати, якщо і Національний медичний університет гордо носить ім'я рідного дідуся Богомолець? Я готова була би проголосувати, якби її кандидатуру винесли
на посаду міністра. Обуренню нардепа немає меж. Реформувати рідну медицину довірили, як вона переконана, не до міністру. Супрун же має міцніші аргументи. Бандера допоможе. Я не знаю також, чому я не є. Мені кажуть політичні причини, інші причини. Але мені це незалежно. Бо якби Бандера був виконуючий обов'язків міністра охорони здоров'я, він би далі воював, працював і так далі. Примітно, що на початку війни Богомолець та Супрун виступали єдиним фронтом. Вона займалася підготовкою парамедиків, парамедициною. І я організовувала в Міністерстві оборони підготовку парамедичну всіх наших офіцерів, яких відправляли на фронт. З Америки приїхала, і я знаю, як наших військових підготовляють, я знаю, як їх поважають. Mm-hmm. І ми мусимо мати дуже сильну професійну армію. Саме тому я рекомендувала пані Уляну для того, щоб вона стала радником в Комітеті охорони здоров'я і планувала продовжувати з нею цю співпрацю. Може, і правду кажуть, що жіночої дружби не існує. Богомолець незадовго очолить рух із красномовною назвою «Відправ Супрун у відставку». Нічого особистого. Нічого особистого конкретно до виконуючи обов'язки. Заручиться також і підтримкою мужчини з медичним дужком, активістом Майдану Олегом Мусієм. Доступність до медичної допомоги наблизиться до нуля. Ви цього хочете? Тут же і екс-регіонали в асортименті. Ми проведемо салют освобождення країни від Супрун і підемо далі. І на десерт лінію оборони триматиме ніхто інший, як радикальний хлопець з вилами. Доктор Смерть повинна бути звільнена з посади. 10 000 людей вийшли на вулиці. Це люди були медики, які приїхали, кажуть, що ж ви робите? Усе лиш хуже, хуже і хуже. Ніч для нас, для медиків і для людей. А й справді, що ж такого робить Супрун, що проти неї, наче антитіла проти вірусу, ополчилася така різнобарна компанія? Наші люди дійсно нічого не розуміють. Для них фраза типу «можна мочити манту» звучить як Божє откровення, розумієте? Як Божє откровення. Це доктор Комаровський. Більше 35 років він рятує дітей від печерної медицини по-українськи. Я обучаю родителей виживати от в цій країні. Для мільйонів мамочок його книжки, як і кобзар, є майже в кожній хаті. Взагалі слово «діти» ви слышите від наших політиків? Діти, алло, діти, де вони, які діти? Кому вони потрібні, ці діти? Спеціально для українських сенсацій у прямому ефірі доктор Комаровський ставить діагноз найздоровішій білявці України. Супрун – це хорошо і непонятно. Перше, що аж ніяк не зрозуміють українці від хорошої Супрун – це швидку допомогу без лікарів. Ну як же ж так можна? А Комаровський тут же апелює до Європи. Ви хотіли європейської медицини? В європейській медицині не їздять врачі в скорої помощі. Тобто, якщо британському лорду стане зле, приїде до нього не лікар, а парамедик. Як то кажуть, стабілізує хворого і доставить до приймального покою. Там же лорду і діагноз поставлять, і лікування призначать. Ми створюємо госпітальні округи, і лікарня буде ближче до кожного із нас. Та ось такий має вигляд медицина здорового європейця. А ось такий вигляд має медицина українця. І здорового, і не дуже. Тобто, як можна порівняти Україну з Америкою? Що мають наші пенсіонери в селі? Вони не мають ні грошей, ні авто, ні дороги. За нормативами швидка з лікарем має приїхати на виклик із села за 20 хвилин. Ще 10 хвилин на паркування, стабілізацію хворого і завантаження до машини. Ще 20 на дорогу до лікарні. Всього 50 хвилин. Бувалі водії аж підстрибнуть за кермом. Мовляв, це в ідеальному світі. Узимку та навесні, коли українські дороги перетворюються на американські гірки, час треба множити на 2. Ми маємо гарантувати людям доїзд, максимально швидкий час, бригади, там, де буде лікар. Я уйду зі швидкої, тому що я не хочу виїжджати сама. Фельдшер Наталя – кандидат у парамедики. Кілька місяців на курсах і можна в бій. Та їй зле від думки, що тепер вона сам на сам з пацієнтом у кареті не швидкої. Чи довезе живим – не упевнена. Тому що це велика відповідальність і бувають такі випадки, що сам ти взагалі не зможеш справитися з цим. Та найбільше обурює критиків, що реформу екстреної медицини Супрун почала з парамедиків, а не лікарень, які зустрічатимуть хворого. Якщо привезуть всіх, то, по-перше, це будуть страшенні черги. У нас коло 2000 викликів швидкої йде за добу.
і дві лікарні, які її чергують. Якщо лікар не буде їхати на виклик, знімати кардіограму і вирішувати на місці, потрібна госпіталізація чи ні, в лікарнях відбудеться колапс. Як можна без денег? В полном юридическом беспределе, при тотальном саботаже всего медицинского сообщества, ну, большинства, понимаете, да, пытаться что-то реформировать. Идея есть, что есть золота година. Хочемо, щоб була лікарня інтенсивної терапії, яка буде до години, можна до неї доїхати і отримувати висококваліфіковану допомогу. Людина, яка ніколи не керувала системою, яка не розуміє, що такі системні рішення, ну вона не може прийти з нізвідки і керувати всією системою охорони здоров'я багатомільйонної країни. Детройт. Штат Мічиган. У середині минулого століття його називали найчорнішим і найнебезпечнішим містом Сполучених Штатів. Ми тільки що курнули один блондинець і подумуємо закрутити ще. Криваві побоїща між афроамериканцями та білими були такою ж звичною справою, як революції для України. У цьому веселому містечку народилася і закінчила школу онука колишнього поручника армії УНР Уляна Супрун. Мої батьки, їхні батьки були вимушені виїхати з України, коли совєтська влада прийшла. На загниваючому заході батько Уляни торгує акціями. І так вправно, що і сам стає акціонером, а згодом і віце-президентом компанії по виробництву військової техніки. За медичну освіту доньки він викладає суму, якої б вистачило на квартиру у центрі Києва. І далі американська мрія у дії. Від рядового лікаря-радіолога у Детройті Супрун злітає до засновника елітної лікарні на Манхеттені. Тим часом в Україні ще не дозволяли мочити манту і боялися протягів. Ось в цьому хмарочосі на Медісон-Авеню клієнтки майбутнього міністра віддавали по кілька сотень доларів за звичайну мамографію. Ми не вибрали місце нашого народження, ми вибрали, ким ми хочемо бути. І ми вибрали бути українцями. У Києві громадянка США Супрун з'явиться несподівано у розпал Революції Гідності. І не сама, а з чоловіком Марком, канадським українцем і сценаристом. Це завжди була така давня мрія. Час на бла-бла-бла закінчилося. Історія для кіно. Він фільмує баталії Майдану, вона бинтує поранених. Я як лікар працювала на Майдані, а після Майдану, коли вже розпочинається політична гра, вони щось забули, що в той час вони мене визнавали. Я не зустрічала пані Уляну в медичній службі. Не бачила її. І ні на одній точці, ні в одному медпункті разом з нею не працювала. Як там в приказці? Милі посваряться, ще краще помиряться. За 2 роки активістка з американським паспортом проривається з вулиці до найвищих кабінетів. Я не можу вам сказати, хто її рекомендував. Тобто я особисто ніколи пані Уляну на посаду міністра охорони здоров'я не рекомендувала. Українське громадянство подружжю Супрунів вручає не хто-небудь, а цілий президент Петро. Але тут же цю інформацію засекретять. Я вас вітаю, Україну, і для мене велика честь вручити вам український паспорт. Українське керівництво боїться міжнародної спільноти. І боїться говорити правду. Яку ж правду переховує українське керівництво? І чому Уляна Супрун на ти з президентом? Я думаю, що президент сам зі мною про це поговорить. Дисидент Семен Глузман боятися не звик. 7 років він провів у радянських концтаборах за свої переконання. Давайте вже об'яснім зрителям ту правду, яку вона скриває. Це «давайте вже об'яснім» Семен давно намагався винести на загал. І лише сьогодні в українських сенсаціях, почувши камера-мотор, готовий рубити правду матінку. Один із дуже близьких людей к нашому президенту совсем недавно прямо мені сказав: «Семен Фішевич, ви не представляєте, яке давлення оказується на нашого президента, щоб він не трогав Супрун». Семен настільки перейнявся проблемою здоров'я, що навіть не втратив нагоди розкрутити на відвертості хлопців із Держдепу США. Чесно, я бесіді з одним із високих американських чинов. Він працює в Госдепартаменті. Я отримав дуже цікаве признання.
Доктор Глузман, Супрун не ставленник департамента, Государственного департамента США. Вы должны это понимать. Она ставленник республиканской партии. Дональд Трамп, нинішній президент США, до слова, також ставленик республіканської партії. Іронія долі, переміг він Обаму завдяки обіцянці скасувати медреформу Обама-Кейр, яка ледь не розчавила бюджет Сполучених Штатів. I think that President Obama should apologize for Obamacare. Український президент Петро теж ніби поспішає з реформою до виборів. Та доктор Глузман пророкує йому невтішний фінал, який спіткав і Барака. Якщо це буде продовжуватися, і вони його будуть підтримувати, ніхто із медицинських працівників України не буде голосувати за нього на виборах. Я не знаю, хто їй дає такі, я не хочу слово ідіотські, я такое не произнес, неправильне рішення, яке вона приймає. Хто ж причетний до скандальних рішень Супрун? Що вона скаже усім скептикам? Усі намагання запитати марні, як крапля в крапельниці. Вона без коментарів покидає нардепів у профільному комітеті Ради. Для того, щоб ви озвучили власне відповідь на поставлені запитання. У нас була прес-конференція в Кабміні. Я думаю, що тут іде прес-конференція комітету. Ну, ми не зараз не будемо далі відповідати. Дякую. Є пропозиція. Ну, как это так? Приходит министр, исполняющий обязанность, приходит, и когда я начинаю задавать вопросы, она встает и молча уходит. А у сесійній залі, як за неслухняного учня тато, так за Супрун відповідає її шеф Володимир Гройсман. У нас сирач, і вона мокра, ця медична реформа. Ну, подивіться, до якої ручки була доведена охорона здоров'я України. Чому чиновник такого високого рівня тікає від запитань? Це насторожує експертів найбільше. Чи не тому, що у медичній реформі, яку так солодко презентує пані Уляна, є одне велике але, а може і не одне? Далі розкажемо і покажемо. Нова схема закупки ліків вбереже українські гроші чи медичний пшик в обличчя українцям. А також викрито причини хуторінь нардепів та нарікань на медичну реформу. Це їхній бізнес. Як та на чому вони заробляють? І, звичайно, розкажемо, коли українцям стане жити краще. А поки краще подивіться рекламу, щоб зняти напругу. Далі розкажемо і покажемо. Нова схема закупки ліків вбереже українські гроші чи медичний пшик в обличчя українцям. А також викрито причини хуторінь нардепів та нарікань на медичну реформу. Це їхній бізнес. Як та на чому вони заробляють? І, звичайно, розкажемо, коли українцям стане жити краще. Це Аліна Ковальова. Дипломований сімейний лікар для всієї родини. От рождення і до вже пожилого возрасту. Стажувалася в Іспанії. В Європі визовів нету. Там пацієнт навіть при будь-якій температурі жаропоніжаючі випивають і приїжджають на прийом к врачу. Вивчала не одну мову. Спокійно англійський, німецький. Ну просто доктор з обкладинки. Есть страны, где построили такую модель здравоохранения, и либо мы берем эти страны за пример и движемся по курсам цивилизованной медицины, либо мы обречены. Та шеф Аліни, директор столичної амбулаторії, під натиском українських сенсацій зізнається, таких сімейних лікарів з дипломами у нього лише третина. Всі інші – терапевти і педіатри після курсів. Звичайно, одними курсами по сімейній медицині всіх питань закриєш. Він має знати і педіатрію, і терапію, акушерство, гінекологію, хірургію. Тепер колишній педіатр лікуватиме дідусів з їхніми віковими недугами, а колишній терапевт – дітей з їхніми дитячими хворобами. Я вважаю, що тих курсів не дуже достатньо, що, щоб виховати правильного сімейного лікаря, в ідеалі треба його вчити в інституті на сімейного лікаря.
просто на вході стикаємося з Ольгою Михайлівною. Почти не вірю, що це все вийде. При одному слові – реформа. Жінка ледь не хапається за серце, бо кілька років тому її батька скрутило від болю у животі. Предладно зові Івана Івановича. Я позвала. Іван Іванович, терапевт цієї самої амбулаторії, виносить страшний вердикт. Йому 2-3 дні залишилось жити, у нього рак останньої степені. Приходи, я безплатно випишу лікарство, щоб йому не було больно. За кілька днів жінка не витримає і набирає 103. Да ви що, який рак? А у нього був перитоніт. В 5-мільйонному місті перитоніт. Нормальний? Врятувати батька не встигли. І це діагноз від столичного лікаря. Дивується жінка, як терапевт, який не зміг вірно поставити діагноз дорослому, після курсів візьметься ще й за дітей. Серце у мене схватило срочно, а я йду к терапевту. Все одно до кардіолога ви попадете тільки через сімейного лікаря. Сімейний лікар приймає рішення, потрібен вам на сьогоднішньому етапі кардіолог, чи вам потрібен невропатолог, чи вам потрібен нейрохірург. Він оцінює стан вашого здоров'я і якщо треба, по його направленню ви попадаєте до певного військового фахівця. Тому, голосять критики, Супрун взялася за реформу не з того кінця. Чому не можна робити над всією країною? Тому що ні один реформатор не гарантовано ошибок. Навіть дуже іскренні, навіть дуже умні. Утім, сімейний лікар – лише красива обгортка реформи. Начинка така, що шокує. Вони написали медичну реформу, що Уляна Супрун хоче ось таку медичну реформу. У 2015 році 6 місяців працювала група експертів і іноземних, і українських, які прописали стратегію, як вона повинна мінятися. В умовах близьких до надзвичайних зі 159-го разу депутати приймають закон. Він назавжди поділить життя здорових і хворих українців на до та після. 229 за, рішення прийнято. Ілі вони просто герої, які вирішили закривати груддю амбразуру, ілі ви щось не розумієте. Віднині гроші ходитимуть не за лікарнями, а за пацієнтами. Та ніхто не скаже правди, що ж зможуть українці за ці гроші лікувати. Принцип «гроші йдуть за пацієнтом» – чудовий принцип. Але грошей на пацієнтів не вистачає. Стаття 49 Конституції України гарантує – медична допомога безкоштовна. Вжих і в реформаторському законі замість медичної допомоги – медична послуга. В усьому світі медицина – це послуга. У такий спосіб Супрун хоче обійти Конституцію і зробити медицину платною. Наче за формулою капіталістів. А що робити людям, у яких нема цих грошей? Які живуть на пенсію в 1500 гривень, які ще мають сплатити комунальні послуги. Що їм робити? Натомість міністр обіцяє українцям вже за 2 роки медичний комунізм. І операції, таблетки усіх лікарів від окуліста до онколога задарма. І оплачується тариф державною страховкою знов напряму в лікарню, а пацієнт не оплачує нічого. Хто ж з двох говорить правду? Є сні в країні. Не, во время реформы не могут договориться, стать союзниками и вместе работать министр здравоохранения и глава парламентского комитета по здравоохранению, то это, ну, это чрезвычайная ситуация, чрезвычайная. Відкриваємо закон чорним по білому. Держава гарантує задарма екстрену, первинну, вторинну і навіть третинну допомогу, тобто сімейного лікаря, спеціалізованого лікаря і навіть хірурга. А ще пологи, реабілітацію і паліатив, по суті, знеболення перед смертю. Та зачекайте радіти. Зараз іде реально експеримент, причому такий жорсткий, нахабний, цинічний експеримент, який позбавляє людей конституційного права на захист державою. Щоб хворий не платив за послугу, вона має потрапити до програми державних медичних гарантій. З 2020-го цей перелік складатиме Мінохорони щороку. Далі за нього голосуватимуть депутати щороку. Яка послуга потрапить до програми, а за яку хворий заплатить з власної кишені, залежатиме від того, скільки грошей держава виділить на медицину. Від такого повороту навіть доктор Комаровський завагався. Будь він навіть 7 п'ядей во лбу, буде це Ульяна Супрун, не Ульяна Супрун. В условиях відсутствия средств і повного юридичного безпреділу в країні реформировать систему здравоохранения не в состоянии по определению. Наша коррупционная правительственная машина – это ноль, который готов перечеркнуть все.
Поэтому к плюсу, плюс, плюса не получится. Сама ж Супрун запевняє, після того, як гроші підуть за пацієнтом, вистачить на усе і на усіх. Та про всяк випадок записала у законі. Народні обранці мають дати на медицину не менше 5% ВВП. 240 за, рішення прийнято. Бо ті лікарі, які стоять пусті, бо їх не використовують пацієнти через або якість, або інші причини, вони не будуть отримувати фінансування. У нас є багато фінансування на охорону здоров'я, але вона неефективно використовується. Важко сказати, як буде насправді, тому що у нас так часто змінюються всякі нюанси. Щось робити потрібно, а що робити ніхто якби... Всі бояться, не знають, що робити, чи правильно це робиться, чи неправильно. У сухому залишку ніхто не знає, за що і скільки українці платитимуть після реформи. Як це вдарить по здоров'ю нації. Але реформа, нагадаємо, вже запущена. А поки гуторять, чи вистачить грошей на медреформу, у міністра просто з-під носу уводять мільйони. В усякому разі, так стверджує цей чоловік. Ми можемо казати про цілу низку злочинів, які мають місце от у всій цій системі закупівель. Це Михайло Чаплига, блогер і політолог. Каже, що як і в СБУ, так і у нього є інформатори чи не у кожному кабінеті. Від рядового слідчого до адміністрації президента. Ви, міністра Уляна Супрун, підписали наказ про державну реєстрацію СНД, так? З нами ділиться ексклюзивом. Виписка з кримінальної справи, яку розслідують Нацполіція спільно з СБУ під контролем Генпрокуратури. І хоч справа триває 2 роки, про неї ви ще не чули. На підставі службових записок управління фармацевтичної діяльності та якості фармацевтичної продукції за підписом начальника Лясковського ТМ, виконуючого обов'язки начальника Гуцуленга, в яких зазначені неправдиві відомості. Тут і номер справи, і прізвище фігурантів. У 2017 році Мінохорони сплачує міжнародному посереднику Crown Agency 18 мільйонів гривень за ліки для хворих на СНІД. Ця сума переводиться в Bank of New York. Переводиться чомусь саме в цей банк. Але дивина, жоден з тих препаратів не зареєстрований в Україні. Накази про їх реєстрацію видаються після того, як вже перераховані кошти, заключені всі контракти. І це ще не все. У матеріалах йдеться, що саме Уляна Супрун дає згоду на реєстрацію ліків за спрощеною процедурою. Це законно, якщо препарати пройшли сертифікацію США. Коли прокуратура подає документи, в Штатах воно не зареєстровано. Тобто це взагалі неізвісно, що це таке. Чи знала міністр, що закуповує для хворих на СНІД такий собі сурогат, або як ще називають, фуфломецини? Чи її обкрутили кругом пальця підлеглі з управління фармдіяльності? У матеріалах, які потрапили до Михайла, відповіді немає. В результаті має місце А – нецільове використання средств, Б – служебний підлог при реєстрації. С – пострадають, звісно, потребителі, тому що вже Бог з тими деньгами, ми непонятно, що ми отримуємо сюди. Дмитро Шаренбей з вірусом імунодефіциту живе 2 десятиліття. Він і є тим самим споживачем, про якого каже Чаплига. І для нас основним препятствием к жизни это было отсутствие либо наличие лекарств. Не те, щоб він сильно допитливий, вмирати не хотілося. Нам пришлось изучить самостоятельно, как выстроена вся схема коррупции в Украине, не только в Министерстве здравоохранения, абсолютно во всех остальных министерствах, то оказывается, нашу жизнь воруют. Тому про повістку денну у Мінохороні Дмитро знає чудово. 12 міністрів ми пережили як організація. 12 міністрів. Ми воювали практично з кожним. За свою життя, за життя людей, яких ми представляємо. Дмитро переконаний, компанія Crown Agents ніколи не закуповувала для МОЗ препарати, що вказані у виписках Чаплиги. У цієї міфології дуже просто розбивається об офіційні документи, які опубліковані на сайті Міністерства здравоохранения. Його діагноз – усі обвинувачення на адресу Супрун – сфабриковані. Бо вона наступила на горло справжнім казнокрадам. До 2016 року за податки українців менеджмент Мінохорони купував ліки втридорога. Та ще й за допомогою фірм-прокладок. Прості цифри вам приведу. При такій схемі онкологічний препарат, який производили в Італії, ми купували за $120. Ціна. При такій схемі. Реальна ж ціна за одну упаковку всього $20. Корупціонери з кожної упаковки з онкології брали собі $100 в карман. Строїли дома, покупали собі дорогі часи, дорогі речі, дорогі машини за счет того, що хтось умирав. А богомолець чомусь робить вигляд, що не розуміє, про що мова.
Я не буду оцінювати їх роботу, тому що я тоді не була задіяна в цей процес. І, власне, якщо ти не задіяна, не знаєш всіх деталей, то складно оцінювати. Саме плохое, що Ольга Богомолець використовує всю риторику партії регіону. Це найдорожчий дзигар у парламенті. Коштує, як добрий мерседес, 95 тисяч євро. Належить 18 каратів білого золота попередниці Ольги Богомолець Тетяні Бахтєєвій. Бахтєєва возглавляла комітет правоохоронні 12 років. 12 років! І до слова, досі в цьому комітеті трудиться. Її прозвали королевою медичних оборудок. На це Шаренбей кладе голову. Ну, я думаю, що це просто смішно. І всі знають, кому приналежав весь ринок медоборудування в цій країні. Їй. У всіх державних учреждень був тариф торговлі. Всі компанії знали, через кого це зайде. Дякую. Сьогодні пані Тетяна без свого розкішного годинника. З Lexus RX350 пересіла на Toyota Camry. Що поробиш, криза і при зручному випадку завжди зверне на це увагу. Але незважаючи ні на що, критикує Супрун. Можливо, виконуючий обов'язки міністра сьогодні мисленно продовжує жити ще в Америці, откуда вона недавно приїхала. Що це за експеримент з передачею закупок лікарств, вакцин, закупка міжнародним організаціям, які беруть значительні проценти за свої услуги. Віртуози переводити стрілки. Віртуози. Таких талантливих проходимців в нашій країні ще немає. Наступає час Ульяни Супрун. В закупках була анулірована повністю корупція. Нині міністерство закупає ліки через міжнародних посередників про ООН, дитячий фонд УНІСЕФ та Crown Agency. У 2015 году мы им выплатили 110 миллионов, в 2016 – 200 миллионов, в 2017 выплатим 300 миллионов гривен. Шалений опір на цю програму, бо мільярди гривень, які колись отримували через відкати або через підвищені ціни, вони вже не є дійсні. Їм не подобається, що Міністерство здравоохранения економить гроші і покупає більше лікарств, тому що вони тепер не можуть тримати дома, лошадей, вертольоти і все своє имущество, яке у них є. Дивує Дмитра, що правоохоронці розслідують розтрату 18 мільйонів, якщо уперше ВІЛ-інфіковані мають усі необхідні ліки. І Супрун заощадила для пацієнтів у 40 разів більше. 800 мільйонів. Навіть коню зрозуміло, що це не хіба собі успіх, извините, пожалуйста. Ця вся вакханалія вокруг Супрун дозволяє уйти, убрати прожектор от дійсно бандитів з великої дороги, які доводять нас, убивають нас. Поки Уляну Супрун роздирають прихильники та опоненти, політолог Михайло Чаплига наносить інший удар. Операція «Сімейний лікар» взагалі не про здоров'я нації, а про президентські перегони. Це може використати президент, абсолютно правильно. Може використати президент, оскільки у нас адміністративна вертикаль. І оця вся медична реформа, в тому числі, грає йому на руку. Михайло каже, що баталії навколо програми «Сімейний лікар» під прикриттям Супрун затіяли заради одного – всі медичні мільярди зібрати під один дах. Ми за 3 роки міняємо систему фінансування. Для зручності назвали цей дах Національною службою здоров'я. Відповідно, лікар за коштами, куди він прийде? Ну, якщо, скажімо, в мене там стільки-то записано пацієнтів, я надав послуги, вилки різні є, там багато різних умов адміністративних, він, звичайно, прийде в цю структуру. Той, хто контролює цю структуру, зможе впливати копійкою, впливати на лікаря. Начебто сімейні лікарі і самі не помітять, як стануть агітаторами на службі у кандидата в президенти. Хочеш отримувати більше, ну, зроби якусь додаткову роботу стосовно агітації, або газетку якусь лише, або ще щось. Тільки і так далі каже, а я би підтримав там Івана Петровича там, чи його Бобула, наприклад, не знаю, то от ви б якось, можливо, більш позитивно до цього поставились. Я прекрасно розумію, що зовсім скоро там президентський вибір. І коли я слухаю, що говорять потенціальні кандидати в лідери країни у медицині, мені реально стає страшно. Хто ж виграє від медичної реформи Супрун? Пацієнти і лікарі чи політики і казнокради? Це можна буде побачити згодом, якщо зможемо пережити реформу.